Це Катерина, її чоловік Олександр і двійко їхніх дітей. Та я і Макар. Від Росії, яка постійно хоче нас врятувати, кажуть, тікають вдруге. 2014-го з Донецька на Київщину, 8 березня 2022 року з Гостомеля у Вінницю. Маю на фоні себе, щоб ніхто не сказав, що це фотомонтаж. Це все, що залишилося, нічого не залишилось. Я дзвоню мамі. Мама, війна почалася, і мама каже так. Залишати дім знову не хотіли. Навіть після того, як біля їхньої хати наші військові почали рити окопи, розповідає Олександр Титов. Ми вже двічі переселенці, я такого думав, що вже не буде, але отак. Знову. Будинок вцілів, ми плакали і раділи від того, що він якийсь невидимий купол на себе натягнув, і ці бомби, які приземлилися, вони приземлилися просто поруч. В 3 метрах від нас розірвався снаряд. А ось майстерня, яку Олександр власноруч будував для Каті. Вона ювелірка. Вдома робила прикраси. Одним снарядом ворог зруйнував усе. Це, що робилося руками за останні 2 роки, за одну мить просто зруйновано. Ховалися в підвалі, а коли закінчилася їжа, вирішили тікати. Їхню евакуацію через річку Ірпінь зафільмували іноземні ЗМІ і опублікували на обкладинці британських таблоїдів «The Sun», «Телеграф», «Метро». Рванула якась міна, ми всі попадали на землю, потім ми бігли далі, там стояв військовий, який кричав: «Натягніть дітям шапки на очі, бо їм не можна це бачити». А діти мої, звичайно, повернулись одразу на звук і кажуть: «Мамо, там лежать трупи». Мама мені дуже крепко держала за руку і говорила: «Не треба плакати, було дуже страшно». Навіть у російськомовному BBC засвітилися, розповідає Катерина. Але в коментарях росіяни її, дітей і чоловіка, що допомагає бабці евакуюватися, назвали акторами, а війну, з якою прийшли, – виставою. Моделям на этой фотографии респект. Правда, костюмеры подвели женщину. По легенде, их город бомбили русские несколько дней, а они жили в подвалах. Везде разруха, а тут кроссовки блестят, как будто из магазина, и бегут почему-то только они. Мать с дочкой убегают на камеру, а если присмотреться сзади – обычные воскресные дни. Мы-то знаем, что наши солдафоны людей только чаем с плюшками угощают. Приїхавши у Вінницю, шукали спосіб, як після бомбардування обстрілів повернутися до мирного життя, розповідає Катерина. Спершу співали. Згодом пішли на кладовище прибирати занедбані могили євреїв. Один мій підписник побачив з США його... Бабуся та дідусь поховані саме на цьому кладовищі. Кажу: «А хочете, ми сходимо, приберемо». Фотку нам скинув їх пам'ятників, ми їх знайшли. Могили Зеца Абрамовича і Песі Басі Аврумівне Титова прибрали. А 5-річна Тая приносить їм польові квіти. У роду в них немає євреїв, жартує Катерина. Просто тут, на кладовищі, тиша і спокій, яких у війну ніде знайти. Коли ти прибираєш могилу, ти вбиваєш всіх можливих зайців. Тобто ти робиш добру справу, ти робиш красиво, чисто, ти робиш собі приємно. І навіть, як мені писала одна моя підписниця, це, каже, дуже сильна магія. Давай. Що? Є, перемога. Раніше, подорожуючи Україною, Катя з Олександром досліджували іудейські кладовища. Прибираючи їх у Вінниці, продовжують їх вивчати. Наша Бронштейн Рухля Срулівна. Дуже прикольно. Це незвично. Це для нас це незвично. Такий культурологічний екскурс. З-поміж усіх єврейських могил знайшли лише одну, підписану українською мовою. Людей, які тут поховані, Титови називають своїми підопічними і ставляться до них з повагою. Прибрали у Дори Борисівні, і ми потім Дора Борисівна. До побачення. У Вінниці добре, та й справу до душі знайшли, говорить подружжя. Але залишатися тут планують недовго. До перемоги. Бо у Гостомелі дім, робота, друзі. Сьогодні вони вдвох. Поки що без дітей. Повертаються на Київщину латати дім. Катя каже, краще жити у пошкодженій обстрілами хаті в Україні, аніж у розкошах під Росією. Тась, чого ти більше всього хочеш в житті?
чтобы Путин наконец-то сдох. Ірина Хохотра, Андрій Нестеров. Новини на Суспільному. Вінниця.